За сучасними будівельними канонами у Кропивницькому реконструюють алеї урочистих воїнських поховань на Рівнянському та Далекосхідному кладовищах, де поховані загиблі у війні з росіянами українські військові. Про це анонсувала міська влада. Будівельні роботи виконують за міський кошт. Загалом на облаштування алей на Рівнянському та Далекосхідному кладовищах у бюджеті передбачили 3 та 25 мільйонів гривень відповідно. За ці гроші виготовлять пам'ятники військовим. Біля могили воїнів прокладуть цегляні пішохідні доріжки. Обабіч їх вистелять тротуарною плиткою. Крім того, на території цвинтарів встановлять лавки, урни для сміття, ємності з водою та висадять тюї. Від проїжджої частини кладовища відмежують парканом. Буде окрема парковка для автомобілів. Цвинтарі перебуватимуть під цілодобовою охороною. Зазначу, алея на Рівнянському кладовищі стане продовженням тієї, яку побудували ще до повномасштабного вторгнення. За проєктом, вона розрахована на понад 30 місць для поховань. Алея на Далекосхідному кладовищі на більш ніж 500 і за потреби може бути розширена. План реконструкції влада узгодила з родинами загиблих воїнів. Втім, точна дата, коли розпочнеться будівництво, поки що невідома. На сьогоднішній день проєкт по Рівнянському кладовищу вже укладений договір на виконання робіт будівельних. По Далекосхідному кладовищу проєкт зараз на експертизі. Що Далекосхідне, що Рівнянське кладовище буде, планується, так і по проєкту зроблено. В одному ж стилі, така сама на колір і на зовнішній вигляд лицювальна цегла по всьому периметру, бутовий камінь і зверху червоний граніт, оздоблення червоним гранітом.